Я не понял, блядь, ты что, типа чикс нахуй? И сам ты меня, блядь, не послухал? Хуесос, бля! На, я хуй пропал! Кто чопали в рот? Мастерство не пропьешь. Туру-ту-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру. О, траху, боже, блядь, я не попав. Стя. Голубі. Від неба до землі. На скатеці. Прикольна Ісусна. О, да! Ох, як любиш ти сосать! Да, підпирать! Вилазьте, я ж ще нікого не проб'ю! О, губи! Десь 62. Лапта, як танкує! Правильно, сука, нахуй, блядь, ігра для стіта, якщо можна для удовольствия! Я, сука, над прототіптом, блядь, прототіптом. Виходь, я вже не над ким не наблюдаю. Виходь. Я, блядь, тобі покажу, як треба нагибати. А то, сука, хулі фап, блядь. Беззуби, зуби. Ти пес, я би тебе. Губи, губи! Не вмієш. Ти вмієш, ти нагибати. Час, час. Тактика, коротше. Сука, щас я усіх, блядь, всіх розшурую. Дивися, блядь. Штурмовик! Сюди! У мене ж є танковик! Пташки сюди! Тоже сюди, руки сюди! Поїхали сюди. А то хулі фапать, блядь. Та, блядь. Сука, він, блядь, стоїть. Що ти стоїш? Дядь, сука, роки кончені, блядь. Мене, блядь, аж голова болить. Боже! Ти должен мене молитися, блядь, скажи. Женя, сука, властелин! Діста! Танкуєш, да? Він
же, блядь, сука, танкує, ёбаный в рот. Владик, по нам выкатывай, блядь, ёбаный, сука, центурион мне, блядь, быка. Я его, блядь, не пробил. О, блядь, танковать же надо, сука. О, да! Ви, блядь, обманний маневр, сука. Опа! Блять, команда Рокес. Чингисхан, море ярость хуй встан. На, е. Ти, сука, рот кончений, не перекрили, блять. Да, блять. Не пробил. Не пробил. Что ты, сука, еще не злишься? Все, надо нормально, блядь, а то щось. Да, блядь. А ты из мамою живо! Я хочу, ты моя! Я ще же купляю свого колісницю БГО, блядь. А! Давай. Ми же все-таки сексі, ёбаный рот. Я хочу ще цю пісню. Люблю, сука. Она же секси, ёбаный в рот. Блять, я просто уже мастурбирую. Який, сука, красивый танк. О, да! Ні, у мене стокова пушка, лох. Та в мене лінімера нема. Принеси гануцько, бузько! Принеси гануцько, бузько! Бістрий? Блядь. Я... Де який я, блядь, унилий, сука? Ёбаный в рот. Сука, нагиб.
Ёпта, блядь, Лорка так вообще! Сука, а я, блядь! Да что ты в коты лезешь, блядь! Это просто! Это пиздец! Я не пал, блядь, всё, сука, пиздал, блядь! Вы меня, сука, поехал на центр, блядь! Тут, сука, по мне стрельнуть, блядь! Кто ты? Воно, сука, поїхало, блядь, на центр, щоб по мені стрелять! О, блядь, в жопу, сука! Врив, я, блядь, врив, ёбаний в рот! О, блядь, да! Сука, ну! Я рибу! Бра, Наташа, викачувати, Наталіш! Бить мене, блін! Так, ти бачиш то, сука, імбіцила йобаного, блядь? Хуєсно, щоб ти, блядь, здох, блядь? Петух, блядь, йобаний, сука. Це, блядь, Андрій, блядь. Та я в рот, блядь, їбав!